Навчальний рік для першачків Тячівської загальноосвітньої школи номер 2 розпочався з нової шкільної програми і у нових теплих кабінетах. Минулого року за сприяння Тячівської громади у школі провели комплекс ремонтних робіт. Тепер, кажуть школярі, вчитися не тільки цікаво, але й тепло, затишно і комфортно. А я коли приходжу до школи, спочатку у нас я з урок не починаюся, то я, а я ігрівки до школи не беру, то я пальцями граюся. Так у приміщенні Тячівської школи номер 2 провели повну теплосанацію та замінили систему опалення. Ви бачите, що будівля побудована в 1927 році. Це трошечки незручно для нас, але намагаємось створити комфорт, належні умови для учнів, заміна всієї системи опалення, батареї, труби, ну все. Відремонтували і фасад будівлі. Тепер обличчя школи стало більш яскравим і креативним. І ви бачите, який гарний фасад, такий сучасний, це нас надихає на працю. У планах на 2019 рік продовжити реконструкцію і теплосанацію другого корпусу школи. Там зараз навчаються учні початкових класів. 150 учнів навчаються в будівлі, яка потребує капітального ремонту, тому що, ну, на жаль, годи, роки, бачите, і будівля стара. Взагалі розвиток і будівництво міста Тячів у 2019 році є продовженням 2018 року, говорить Іван Ковач, міський голова міста Тячів. Утеплення і теплоізоляція комунальних закладів міста є одним з пріоритетних напрямків роботи. Цей напрямок дозволяє в майбутньому економити кошти на утримання цих об'єктів. Відновлення Тячівської загальноосвітньої школи номер 2 – це одна з численних ілюстрацій заходів з благоустрою і впорядкування міста, які проводить Тячівська громада.